15 кілограм саме стільки втратила Надія Савченко, яку незаконно утримують в російських казематах. Про це повідомив її адвокат Микола Полозов після зустрічі із бранкою у СІЗО. Каже, голодує Надія вже 26-й день. За його словами, видно, що їй важко, але вона тримається. Відчуває болі у підслунковій і переживає напади нудоти. Адвокат також оприлюднив звернення Савченко до українців, де вона привітала усіх зі святами і висловила віру у те, що далі цитую, це кляте пекло скоро рухне і покотиться в руїни і забуття, куди йому власний дорога.